У будинку номер 80 по вулиці Незалежної України 10 під'їздів і 150 квартир. В оголошеннях на під'їздах попередження. Підключать газ, коли встановлять лічильники у всьому будинкові. Перевірять цілісність внутрішніх комунікацій та приладів обліку газу. Тих, хто відмовляється від встановлення лічильників, відключать від газопостачання. Станом на суботу, 25 липня, без газу залишалось 3/4 квартир. Мешканці будинку, котрі зібрались на подвір'ї по обіді, поскаржились журналістам. На телефонні дзвінки за вказаним в оголошенні номером ніхто не відповідає. Ставлять газові щотчики. Ставлять газові лічильники вибірково тим, у кого їх немає. Але підприємство «Запоріжгаз» не може домовитись індивідуально з людьми і вимкнули газ у половини будинку, навіть тим, у кого вже є лічильники. Як готувати їжу? Ми дзвонили на гарячу лінію 1545, там відповіли, що протягом 2 тижнів тільки будуть розглядати наше питання, а потім надішлють лист із відповіддю. Ми всі встановили газові лічильники кілька років тому. Щомісяця сплачуємо за газ по платіжках. І тепер ми без вини винні. А це літні люди, пенсіонери, діти. Чому ми маємо страждати? Я вважаю, що це зневажливе ставлення до людей. Зараз проживаю на дачі. Зварила ведро борщу, каші, компоту і приїхала додому. У мене в родині 5, їх треба якось годувати. У мене мультиварки немає, я не така заможна пенсіонерка. А матері моїй 92 роки, про неї треба піклуватися належним чином. Моєму обуренню немає меж. Я хочу сказати за безпечність. Я хочу сказати про безпеку, а раптом хтось принесе додому балони з газом і почне його підключати, як заманеться, і повториться ситуація, що була у Броварах. Десь о 3 годині дня в п'ятницю ходила тут жінка, майстер із міськгазу. Я спитав у неї, коли дасте газ? Вона каже, у мене робочий день закінчився. Я кажу, тут весь будинок на сухому пайку, а у вас робочий день закінчився. Ви повинні були працювати і вдень, і вночі, щоб не створювати людям таких проблем. Я пішов до їхньої контори, поскаржився, там спитали, в якому під'їзді я проживаю. Я кажу, в 6-му, і вчора ввечері в нашому під'їзді включили газ. У понеділок вранці квартировласники відправились на зустріч із керівництвом служби експлуатації систем газопостачання «Запоріжгазу». Старший майстер припинення та відновлення розподілу газопостачання Володимир Горстка розмовляти з користувачами відмовився. Після нетривалого очікування на вулиці старшого майстра люди вирішили йти до Вознесенівської райадміністрації. Тут їм запропонували написати колективну заяву на адресу районного керівника з проханням посприяти в питанні відновлення газопостачання. Дехто з ініціативної групи дзвонив на службу 1580. 150 квартир сидить без газу у нас. 150 квартир сидить без газу. Лічильники встановлюють один в день. Приїжджають на годину, встановлюють, всього один і йдуть. Скільки ми будемо чекати? До Нового року? А навіщо відключати газ одразу в 10 під'їздах? Як нам готувати? Як готувати своїх дітей? Будинок номер 80 по вулиці Незалежної України відключений від газопостачання 21 липня. Відтоді не минуло й тижня, повідомила журналістам Суспільного телефоном керівниця прес-служби «Запоріжгазу» Наталія Гринь. Наші бригади заходять на будинок в цілому, вивішують об'яви на під'їздах і відключають від газопостачання весь будинок і починають встановлення лічильників. Як тільки встановлення лічильників на одному стояку завершується, підключають його до газопостачання. В цьому будинку на сьогоднішній день підключено вже 5 стояків, тобто 40 квартир із загальної кількості вже з газом. В наших об'явах на під'їздах ми ніколи не пишемо, коли буде відновлено газопостачання після встановлення лічильників. Бо це все залежить не від нашої компанії, а це залежить безпосередньо від людей, яким встановлюють лічильники. Якщо вони нас допустять оперативно до своїх кухонь, то ми це зробимо швидко. Зазвичай процедура встановлення лічильників триває десь 2 тижні. Індивідуальні
Електронні побутові газові лічильники на запорізьких будинках почали встановлювати лише з настанням адаптивного карантину. Процес триватиме до кінця року, повідомила Наталія Гринь. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.